Мова патрульні пробують оштрафувати власника дорогого джипа Land Cruiser, який стоїть на місці для інвалідів. Сьогодні 1 лютого 2018 року. Зараз побачимо, вдасться чи не вдасться патрульним. Традиційно на цих двох місцях завжди стоять мажорні машини з крутими дівчатами в норкових шубах на джипах, які просто лінуються ставити машину на вільному місці, ставлять тільки тут. Зараз подивимося, на 1020 чи на 1700 гривень налетить цей новий крузак на блатних номерах 47МА. Нагадаю, це Вінниця,